Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of the Board of Directors of the Ukrainian National Museum, I welcome you to our home of Ukrainian culture, where you will find objects which define us, our art, traditions, language, religion, social habits, national wear, and music. This evening, we direct our attention to our artistic heritage, which brings us joy and evokes feelings of tranquility and beauty. We have the privilege of presenting Oleg Chuyko's silk paintings, A Window into Summer. Oleg Chuyko was born in 1974 in Ukraine, and in 1995 received his diploma in applied and decorative arts. In 2005, he obtained the Doctor of Art degree specializing in culture, history, and theory. Oleg resides in Ukraine. He is an engraver, a silk painter, a participant of various art projects, an investigator of Ukraine's past, sacral culture, and professor. Oleg enjoys working the batik technique, whether it is silk painting or wax painting, a complicated technique which allows no correction on canvas and requires total concentration and professional skills. I would like for us to welcome Oleg Chuyko. Unfortunately, due to a last-minute change required of his professional job, he was unable to be here with us in Chicago. Therefore, I would like to introduce his mother-in-law, Mrs. Lubov Shved. Where is she? Oh. And ask that she relay our warm greeting to him. Our brief introductions will be followed by refreshments, during which you will have a chance to embrace the artist's spirituality, which he displays so colorfully and poetically. Oleg provides you an opportunity to secure his decorative art for your walls. Enjoy the refreshments, company, and paintings, and don't forget Mother's Day. Вітаю вас, шановні гості, і прошу до слова куратора музею Марію Климчак. Я хочу сказати вам, що Олег Чуйко все-таки буде на зустрічі з вами, але трошечки пізніше, коли ми будемо продовжувати відкривати вікно у літо. А сьогодні, to everybody who don't speak Ukrainian, please, the neighbor translate it for them, because my speech will be in Ukrainian language. А сьогодні я хочу привітати знову всіх вас, хоч і не так численно, як завжди буває, бо знаєте, що наша українська громада є такою багатою на різні події. Зараз відбувається концерт і зустрічі з депутатом Верховної Ради. Тож ми не можемо одночасно в одну годину і в один день побувати всюди. А так вийшло, що більше іншого дня, крім 10 травня, не знайшлося на такі зустрічі. Отож, сьогодні літо. Літо – це прекрасна нагода для того, щоб стати романтиком. Кожному з нас необхідний час на роздуми і на спокій. Але не завжди ми маємо можливість дослухатися до свого внутрішнього світу. Ми вже навіть не зважаємо на те, що безперервна метушня міста навколо нас. Ми навіть не зважаємо на те, що більше свого вільного часу ми проводимо у соцмережах, на Фейсбуку, на різних форумах в інтернеті. Телефонні розмови вже займають менше місця, ми перестаємо говорити, ми тільки текстуємо. І телевізор, і ще багато, і багато інших речей так вдало допомагають нам забувати про все на світі. Наше життя рухається за годинниковою стрілкою, набираючи обертів. І хто ми, і куди ми йдемо? Ми, звісно, люди йдемо у день завтрашній. А день сьогоднішній вписаний художником Олегом Чуйком у тканину, яка увібрала поетику Богдана Ігора Антонича. Це моє бачення. Мініатюра сонця, яблуко натхнення. На дереві життя, на дереві мистецтва, і творчість, наче присуд, творчість неумоленна, і світом торг красою, мус скупих купецтво, за кожен кусень щастя кара, і тільки обрій узором кола вчить про досконалість міри,
Прилюдно сповідаюсь урбі ет орбі із захвату, із горя, з гордощів і зневіри. А що буде завтра? А завтра літо. Може, воно не завтра, але воно наступить, кажуть синоптики, з наступного тижня. Про те, як ми відкриємо разом шовкові розписи Олегові у літо, ми відчуємо себе і романтиками, і відчуємо себе до певної міри навіть мистецтвознавцями, як і є сам Олег, оскільки такі речі під власні писати дійсно людині, яка обдарована Богом. Нам усім тут тепло і приємно, бо літній ліс і літня днина переплетені мережевом думок того, який позичає кольорів у веселки, а то й у Дністра. А ще цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті, поторочі, літо без тиші пишуть у траві. Ви знайдете цю картину, яка мені нашептала цей ліс, цей вірш Ліни Костенко. І погодьтеся, що поезія скапує воском із цього шовкового живопису. Тут представлено роботи, створені за останні роки. Зверніть увагу на непідробне захоплення автором вишуканими формами українських архітектурних шедеврів, ліричними рецепціями на навколишній світ та й на живу природу. Відчувається прагнення по-своєму поглянути на натуру, побачити в ній найцікавіше, загадкове, заінтригувати глядача і ніби перенести його у неповторні за своєю красою місця Прикарпаття, а там зустрітися із мавкою, із лісовою княгинею. П'яним сонцем тіло налилося, та не гнеться в ньому, мов свіча, і тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим, мед думок розтопленим лежить, а душа вклоняється просторам, і землі за світлу радість жить. Олег Чуйко зі своїм світосприйняттям заперечує усі на світі фейсбуки і повертає нас до реальності. І я переконана, що ви, як і він, і як і я, любите природу, знайдете час, щоб поїхати туди, де повітря переповнене пахощами квітів і свіжої м'яти, а ще б усюди звучать срібночисті мелодії крилатих господарів неба. Навчіться знову ходити босоніж по росянистій траві, так як це колись було вдома, і тоді по-справжньому відчуєте, як природа додає сил і забирає втому. За літом літо, літо-літо лови, чорніє ніч, де вчора день ходив, і сивіє життя, як поле ковилове, як дивне диво з-поміж дивних див. Готуючи цю експозицію, я ще раз і ще раз переконувалася, як важливо правильно вибрати назву виставці, яка не тільки повинна подобатися, але вона повинна говорити до вас. Олег Чуйко сьогодні один із наймолодших професорів, не доцентів, а, власне, професорів на Україні. Він, як справжній науковець, до життя і до самого буття підходить по-філософськи. І коло його наукових інтересів охоплює питання історії української та європейської культури, зокрема розвитку монастирської традиції в церковному мистецтві і іконописі, а також актуальні питання розвитку сучасного мистецтва. Одним із лейтмотивів виставки є сакральна тематика, що у виконанні автора сповнена тією ж поетичністю, що й природа, а виважені композиції з зображенням храмів прадавнього Галицького краю переплітаються з елементами навколишнього середовища, а окремі з них доповнені також орнаментальними мотивами. І врешті ми спинилися. Ріка. Ріка текла внизу одвічна і неупинна, а ми, мов на краю материка, де притча лопушанна і люпинна зросла над уламки городища, знімали і щільніш замкнулась тиша над нами несподівана й тісна з ознаками оси і сіркуня. Та лиш на мить, бо мова про ріку, про вогких берегів колюче лоно, де так було нам солодко й солоно спивати воду з каменя й піску. Це вже Юрій Андрухович, а вони земляки. І неможливо не цитувати поетів, коли ти дивишся на полотна Олега Чуйка. Він педагог і художник, і член Національної спілки художників і спілки дизайнерів України, професор Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, учасник всеукраїнських та міжнародних художніх виставок, автор 18 персональних виставок.
Вже понад 10 років працює в різноманітних техніках розпису на шовку, і створені ним роботи доволі швидко отримали високі оцінки, визнання в численних виставках у Києві, Полтаві, Чернігові, зрештою, майже усіх містах України. І разом з тим, вже двічі вони експонувалися у Чикаго, а це вже його третя чикагівська виставка і друга у нашому музеї. Створені ним картини мають особливу образотворчу мову, яка, зрештою, не потребує перекладу. І таємниця у тому, що вони просякнуті настроєм доброти, лагідності і любові. І найприємнішим є те, що наповнене пахощами карпатських смірічок літо і водограями дзвінких потоків, таємницями старовинних замків і вузькими та незабутніми вуличками міст нашого дитинства сюди повертається у наш іммігрантський світ Української Америки, доповнюючи чистими і неповторними кольорами гордусь українську душу. Розмаїта техніка і тематика засвідчує багатогранність таланту Олега Чуйка, яким він щедро поділиться з нами сьогодні і обов'язково при зустрічі, яка відбудеться у червні. Сонце падає, як дощ, сонце падає, як злива, сонце плавиться і стікає ринвами хмар. Пий крізь соломинку променя літа червоне вино. Червоне вино чекає нас трошечки пізніше, а зараз я попрошу до слова шанувальника творчості Олега Чуйка, пані Оксану Шекіринець. Сьогодні, у переддень літа, відкривається виставка розпису на шовку «Вікно у літо» художника і педагога, нашого талановитого земляка Олега Чуйка. Творчість художника багатогранна і різносюжетна. У ній є три основні рецепції. Це саркальна тематика, абстрактна, природа рідного краю, квіти. В більшості робіт митця є подвійний зміст – реальний і символічний. Його твори наповнені ліризмом, поетичністю. Так оригінально, загадково бачить світ художник. Сьогодні ми разом із цими чудовими творами Олега Чуйка мандруємо стежками рідної України. І кожен з нас згадує щось своє, сокровенне. Картина «Дві лілії» повернула мене думками на материнське обійстя, де мамин квітник де в маминому квітнику напередодні Великого свята Петра і Павла розквітали білі лілеї. Картини художника дивляться на світ його добрими і лагідними очима. Іскряться радістю життя.
Сьогодні ми доторкнулися душею до дивовижного різнобарв'я кольорів картин Олега Чуйка, наповнених глибоким змістом, любов'ю до людей, до рідної землі. І кожен з нас, оглядаючи твори митця, переосмислив побачене, замислився над красою і змістом життя, над необхідністю цінувати кожну його мить і все те, що дароване Богом. Дякуємо Олегові Чуйкові за ці неповторні хвилини душевної насолоди, за це свято для душі. Тож побажаємо нашому талановитому землякові міцного здоров'я, невичерпної енергії і наснаги, нових творчих задумів і звершень, особистого щастя та Божого благословення у всіх його добрих